Нещодавно у лікувально-діагностичному центрі «Медекс» відкрилося нове відділення травматології і реабілітації, де проводиться лікування і реабілітація хворих із захворюваннями опорно-рухової системи. Одне з найважчих захворювань, яке займає 80% у загальній структурі патології суглобів у осіб, які старше 60 років – деформуючий артроз. Деформуючий артроз – це деструктивно-дегенеративне захворювання суглобів плюшового, колінного, гнилкового, ступневого, яке приводить в разі відсутності адекватного своєчасного лікування до стійкої втрати працездатності і інвалідизації. Не дивлячись на успіхи у лікуванні деформуючого артрозу, залишається не до кінця вивченим численні аспекти його патогенезу, у зв'язку з чим медикаментозне лікування обмежується симптоматичними або фармологічними осередками, які не здатні забезпечити стійку ремісію. В нашій клініці проводиться комплексне лікування деформуючого артрозу як плюшових, так і колінних суглобів, яке включає себе перше – медикаментозну терапію, друге – внутрішньосуглобове введення препаратів гіалуронової кислоти, третє – фізіотерапевтичні процедури, четверте – ЛФК, масаж, обов'язкове лікування. За останні 40 років зафіксовано збільшення захворюваності остеохондрозом у 5-9 разів. Сьогодні для лікування хворих остеоартрозом широко використовуються препарати на основі гіалуронової кислоти, наприклад, як гіалуаль артро. Для лікування остеохондрозу використовується мануальна терапія, лікувальний масаж, корекція дуговідросткових хребцевих суглобів, фіз-процедури, паравертебральні ін'єкції ЛФК. Важливою ланкою в лікуванні пацієнтів є реабілітація. В сучасному реабілітаційному відділенні клініки «Медекс» проводять ударно-хвильову терапію, електротерапію та комп'ютерну витяжку хребта. Обладнано кімнату ультрафіолетового опромінення. В даному відділі ми можемо проводити реабілітацію після будь-яких захворювань. Може бути порушення структури, там, цілісності м'язів, зв'язок, сухожильних структур. Проводиться лікування гриж спинномозкових, гриж хребта, п'яточних шпор. Мануальна терапія хребта, всі види масажу, внутрішньосуглобове введення ліків при захворюванні суглобів, фіз-процедури, висококласні спеціалісти, які підберуть для вас оптимальне лікування. Все це у відділенні травматології та реабілітації. Більш детальну інформацію ви зможете отримати у лікувально-діагностичному центрі «Медекс» або на офіційному сайті клініки.